Попелюшка і Басков вирішили вдягнути голу дитину. Він тебе злякав чи мені здалося? Я так не закрою. Хоча б от так. Але брюссельці не люблять, коли чіпають їхнього, писаючого хлопчика. Дуже не люблять. Оля. А може це сон? Ти що, знову цілу ніч співав? Це і за тебе всі на сніданок приходять злі. Попелюшка для Баскова. У суботу.